Семьям погибших украинских военных повысили размер денежной компенсации на 50%. Сегодня Петр Порошенко подписал два закона, которые также предусматривают дополнительные льготы для родственников тех, кто погиб на Донбассе. Кроме того, считает президент, нужно обеспечить ветеранов АТО бесплатным лечением и скидками на оплату жилья и коммунальных услуг. Мы робимо кроки, які ми надаємо додаткові пільги, незалежно від того, який рівень матеріального забезпечення родини. Це є безплатне отримання ліків і безплатні медичні послуги, це є 50% знижка на сплату житла, на користування комунальними послугами, скраплений газ, вартості палива, послуги зв'язку, квартирних телефонів і багато-багато іншого.